Останній день військовозобов'язаного для оновлення даних. Що чекає на чоловіків, які оновили свої військово-облікові дані, та на тих, хто знехтували цим обов'язком після 16 липня? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. 18 травня в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Він має на меті унормувати військовий облік, правила бронювання та відстрочки від мобілізації. Так, протягом 60 днів усі чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані у ТЦК, електронному кабінеті або ж у центрах надання адмінпослуг. 16 липня спливає термін, до якого військовозобов'язані мають оновити свої дані. Міноборони закликає українських чоловіків не зволікати та оновити свої військово-облікові дані. Станом на 7 липня, востаннє, коли звітували в Міністерстві оборони, свої дані оновили трохи більше, ніж 3 мільйони громадян. Більшість людей робили це через додаток «Резерв Плюс», а не через візит до ТЦК. Варто зазначити, що онлайн неможливо пройти військову лікарську комісію, яку за новим законом про мобілізацію треба проходити у воєнний час щороку. Натомість Міноборони пояснили, що проходження ВЛК – це окремий вид військового обов'язку. Тобто процес оновлення даних вважається завершеним і без візиту до лікарської комісії. При цьому 16 липня в Україні запрацює механізм притягнення до відповідальності чоловіків, які не оновили свої військово-облікові дані. Якщо ж військовозобов'язаний своєчасно не оновить свої дані, то військкомати може звернутися до поліції для оголошення в розшук таких людей, після чого поліція має доставити порушника до ТЦК. Якщо ж з якихось причин і це зробити буде неможливо, то тоді на порушника правил мобілізації складуть протокол про адміністративне правопорушення та застосують проти нього тимчасові обмеження. Порушення чоловіками правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу, що складатиме від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень для громадян та від 34 тисяч гривень до 59 тисяч гривень для посадових і юридичних осіб. Тобто зараз беремо 60 днів, людина не оновила свої дані, відповідно, вона є порушником ведення військового обліку. За це йому можуть виписати штраф там від 17 до 25 тисяч гривень, як ви і сказали. Після того, як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані. Крім цього, українці, які перебувають за кордоном і не оновили до 16 липня свої військово-облікові дані, теж отримуватимуть штрафи. Про це розповіла заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона підкреслила, що люди, які перебувають за кордоном, є такими ж громадянами держави. Тому для них передбачено таку саму адміністративну відповідальність, яку натомість буде достатньо складно опрацювати. Все так само люди зберігають свій зв'язок з державою. Вони є такими ж самими громадянами, так і працює справедливість. Тобто, незалежно від того, де знаходиться людина, він є громадянином України і має виконувати свої конституційні обов'язки. Адміністративна відповідальність буде, просто державі буде трошки складніше реалізувати з огляду на те, що люди вимушені були покинути свою державу. Важливо зазначити, що штраф за неявку до військкомату, за повісткою або за іншою підставою не може бути виписаний, якщо у співробітників ТЦК є можливість отримати дані про військовозобов'язаного з державних реєстрів або за стосунку «Резерв Плюс». У разі відсутності оплати штрафу протягом 15 днів порушнику буде надіслано постанову про примусове виконання, а зрештою на чоловіка може бути заведено кримінальну справу. Крім того, військовозобов'язаним так само можуть надсилати повістку поштою за останньою адресою, яка була в реєстрі. Якщо за цією адресою громадянин не проживає, повістку однаково вважатимуть врученою, навіть якщо він не забере її з поштового відділення. Насправді, на сьогодні жодного рішення про електронні повістки не існує. Ми знали, що з 17 липня у ТЦК та СП буде можливість і буде право повістки направляти поштою. Питання було лише в тому, а куди саме направляти ці повістки. І саме тому була, власне, запроваджена ця процедура уточнення даних для того, щоб була інформація, а яке фактичне місце проживання призовника чи військовозобов'язаного. Як зазначила адвокатка Дар'я Тарасенко, формування повісток через реєстр та їхнє роздрукування є зменшенням навантаження для працівників ТЦК. Однак це ніяк не впливає на процедуру направлення та отримання повісток особам, які стоять на військовому обліку.
За її словами, до 17 липня в Україні не була нормативно закріплена можливість направляти повістки поштою. Відповідно, не було правила про те, чи вважається повістка врученою, якщо людина фактично її не отримала на руки. Але від 17 липня ситуація змінюється. Навіть якщо людина фізично не отримала, тому що тут не проживає або відмовилась отримувати, з юридичної точки зору повістка буде вважатися врученою. Саме для того військовозобов'язаних і призовників і зобов'язали повідомити, а де вони проживають. Вони, якщо вони цим не переймаються і не виконали свій обов'язок, а потім переживають, що вони не знали, хоча вони не проживають там, де вони зареєстровані, ну вони самі винні в тому, що вони не дізналися, що їм направили. Депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко зазначив, що люди, які не змогли оновити дані до 16 липня, зможуть це нібито зробити після 16 липня, навіть без штрафу, тому що самостійно усунули таке правопорушення. Є, наприклад, ті люди, які в якихось там причин не змогли оновитись до 18-го, вони можуть прийти пізніше і оновитися. І якщо вони оновляться, в тому ж адміністративному кодексі, наскільки пам'ятаю, виписано, що на таких людей не накладається адміністративний штраф, бо вони таким чином самі усунули адміністративне Правопорушення, скажімо це так. Да. Крім того, Дар'я Тарасенко зауважила, що активність ТЦК після 16 липня знову підвищиться. Можливість здійснювати адміністративне затримання та перевіряти на вулицях військово-облікові документи в Україні нікуди не зникла. Тим не менш, прогнозується, що активність підвищиться. Чому? Тому що 2 місяці надали всім для того, щоб врегулювати всі свої проблеми, уточнити свої дані, переконатися, що перебувають на обліку, отримати електронний військово-обліковий документ, якщо немає паперового. І в подальшому, відповідно, я прогнозую масову розсилку повісток Укрпоштою. Це буде неодмінно і, можливо, таки активізується перевірка документів на вулиці. Серед інших обмежень, що передбачені, позбавлення водійських прав за рішенням суду. Як повідомляється, після того, як військовозобов'язаний оновить свої військово-облікові дані, він знову зможе керувати транспортним засобом. Щоправда, не одразу. Спочатку начальник ТЦК має написати відповідну заяву до суду, де й ухвалять відповідне рішення. Особи, якщо їх ловлять працівники поліції і з'ясовують питання, що вони обмежені у праві керування, то відповідно складається протокол за частиною 3 статті 126 Кодексу про адмінправопорушення. Це тимчасовий захід до виконання добровільної вимоги або коли до того часу, поки начальник ТЦК сам не забере цю вимогу. Однак не всіх ухилянців від мобілізації, згідно з новим законом, можна тимчасово позбавити посвідчення водія. Виняток зроблено для громадян, якщо ця заборона позбавить їх основного, законного джерела коштів для існування, а також для громадян з інвалідністю та для громадян, на отримання яких перебувають інваліди першої-другої групи або діти з інвалідністю. Нагадаємо, скоро працівники ТЦК почнуть вручати новий документ військовозобов'язаним. Він отримав назву «Вимога від ТЦК». Це буде своєрідним попередженням для військовозобов'язаних, які не з'являються до військкоматів або не оновлюють свої дані. За цим попередженням слідує звернення ТЦК до суду щодо обмеження ухилян та у праві керування транспортним засобом. Тож тепер спочатку керівник ТЦК, який встановив невиконання громадянином обов'язків, наприклад, неявка на виклик ТЦК, непроходження медичного огляду, а також неуточнення у ТЦК своїх військово-облікових даних протягом 60 днів, звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Далі, у разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина, керівник ТЦК упродовж 5 днів надсилає громадянину в паперовій формі рекомендованим листом повідомлення про вручення вимоги щодо виконання обов'язку. Через ще 10 днів після неявки військово направляють справу до суду. У разі, якщо особа не з'явиться і до суду, справа розглядатиметься без її участі, а суддя протягом місяця ухвалюватиме рішення про притягнення до відповідальності та обмеження права керування транспортним засобом. То що ви думаєте про обмеження для так званих ухилянців після 16 липня? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе, на все добре!